Літня мрія більшості городян. Щоправда, для тих, хто звик відвідувати пляж на Свердлова, практично не здійснена. Колишній «Спартак» сьогодні із зони відпочинку перетворився на засмічені хащі. Чому? – розбирався Вадим Потатуєв. Цей занедбаний пляж знаходиться в самому серці Вінниці. Напівзруйнований тенісний корт, футбольне поле у бур'яні, з'їдене ржею, тренувальне знаряддя та берег в очереті. Так зараз виглядає колись популярне серед вінничан місце відпочинку на Свердловському масиві. Маленькі камені завжди є тут, але не в такій кількості, як в цьому році. Схід був раніше, можна було в будь-якому місці зійти, зараз можна вже тільки зійти туди, де пляжна зона, де пісок. Я буквально була 2 роки назад, то було набагато краще. За радянських часів пляж належав профспілкам. З незалежністю його територію разом з тренувальною базою віддали в оренду спортивній школі. Там запевняють, опікуватись місцем для засмагання ніколи не зобов'язувались. Ця територія виділена для веслувальників, для занять спорту. Пляжу у нас немає, пляжних послуг ми не надаємо. Берег у нас не пристосований для купання. Ми написали, людей попередили все. Люди йдуть самовільно, незважаючи на те, що у нас є в місті Вінниці комунальні облаштовані прекрасні пляжі. В той же час директор запевняє, і самі б раді облагородити територію, зробити спортзал, завести піску. Та обласна влада, якій підпорядкована школа, грошей на це не виділяє. Для прибирання території утримують лише одного двірника. Відпочиваючи, зі свого боку готові допомогти фінансово, аби було комфортно. Символічна ціна не грає такої ролі, як благоустрій, який є, і куди ти лягаєш, все рівно це грає роль. Якби б символічно таку, то звичайно ходила. Набагато видніше і приємніше було б сюди ходити, і звичайно було б набагато краще, якби б доглядали за ним, а не просто якби орендували. Я так зрозуміла, для байдарок, правильно? Ну, якби б вони доглядали, було б набагато краще, навіть якби б суму брали невелику за вхід. Але, як запевняють в спортшколі, збирати гроші на благоустрій з відпочиваючих права не мають. Втім, не відмовились би від допомоги фізичною силою. Однак пропозиції провести спільний суботник не отримували жодного разу. Тож колишній пляж «Спартак» продовжує заростати травою, а відпочиваючи – діставатись води крізь сміття та очерет. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, Тарас Олійник, телеканал «Віта».